Тарифи на електроенергію для населення та населених пунктів не відповідають її обґрунтованій вартості. Саме це мотивує підвищення ціни Національна комісія з регулювання електроенергетики. Востанні тарифи переглядалися у 2006-му, розповіли нам телефоном у Прикарпаття Обленерго. Особливості нового рішення НКРЕ є встановлення певних порогів споживання, при яких, власне, застосовуватиметься новий тариф. При споживанні електроенергії нижче зазначеного ліміту, наразі він становить 150 кВт-годин в місяць, тариф залишиться незмінним. За розрахунками НКРЕ, підвищення тарифів не торкнеться більшості населення, оскільки воно не перевищує цих порогів споживання. Для різних категорій споживачів він є різним. Для більшості населення він становитиме 150 кВт-годин щомісячно. А для побутових абонентів, які використовують у встановленому порядку електроплити і електроопалення, цей поріг становить 250 кВт-годин щомісячно. Наприклад, якщо звичайний абонент споживає 200 кВт-годин у місяць, то 150 кВт-годин він оплачуватиме за старим тарифом, а решту – за збільшеним. У Івано-Франківській області, за словами представниці Прикарпаття Обленерго, майже 70% споживачів не перевищують встановлені ліміти, тому їх підвищення не торкнеться. Не платитимуть більше за світло і пільгові категорії населення. Тобто багатодітні сім'ї, сім'ї, де виховуються прийомні діти, або сім'ї, які утримують будинки для сиріт. Для усіх решту ціни будуть такими. Тариф для абонентів, які не використовують електроплити, електроустановки для обігріву і проживають у містах, за електроенергію, що споживається понад 150 кВт-годин, з лютого тариф зросте до 31,67 копійок за 1 кВт. Для сільського населення, яке не використовує електроплити і електроопалення, за понаднормативні кВт-години тариф зросте до 29,25 копійок за кВт-годину. Також регулятор підвищив вартість електроенергії для категорії побутових абонентів, які використовують електроплити і електроопалення. З 1 лютого ця категорія споживачів платитиме за кіловати спожиті понад 250 кВт-годин по 24,34 копійки за 1 кВт-годину. Треба одразу зазначити, що ці правила стосуються лише тих абонентів, яких ці електроприймачі встановлені санкціоновано у визначеному законодавством порядку. Також ціна на світло не зміниться для мешканців багатоповерхівок, які живуть у негазифікованих населених пунктах. На Івано-Франківщині такі є у Верховинському та Яремчанському районах. Чи будуть підвищуватися тарифи на світло ще у цьому році, наразі невідомо. Принаймні, НКРЕ про ці плани не повідомляє.